Привіт, друзі! Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма Кольорові сни. і ми її ведучі Людмила Іванівна. Та я дівчинка Оленка. Ой, а яка ж я гарна дівчинка, Людмила Іванівна, правда ж? Оленко, ти точнісінько, як та гуска з казки. Ой, розкажіть. Якось, малята, одного разу плавала гуска в озері та й каже сама до себе: «Ой, яка я гарна та приваблива птиця, можу й по землі ходити, і в озері плавати, і в повітрі літати». Ці слова гуски почула сова, малята. І що ж сова сказала цій гусці? А сова їй каже: «Ой, яка ж ти дурна птиця! А хіба, наприклад, ти можеш так літати вночі, як я, сова? Або плавати, як риба у воді, або бігати, як олень? Краще, – каже сова, – знати і вміти щось одне і добре, ніж все погано». Яка ж мудра ця сова, так, Людмила Іванівна? Звичайно. Ой, а давайте ми зробимо цю героїню із паперу. Давай, Оленко. Отож, малята, вам домашнє завдання. Підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами зробимо мудру сову. А зараз що будемо дивитися, Оленко? А зараз ми будемо дивитися мультфільм. Малята, подивилися мультфільм і нагадаємо домашнє завдання. Ви не забули? На завтра вам необхідно підготувати ось такий паперовий квадрат. Ми зробимо мудру сову, героїню казки. Якої казки? Мудра сова. Так, про сову та гуску. Так. Казка називається. І ще, малята, намалюйте нам фрагменти цієї казки, який вам сподобався найбільше. І не забувайте малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Так. А переможець що дістане, Оленко? А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки. І в додачу ви, звичайно, отримаєте ще ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, ви не забули, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!